справу обухівського різника, так званого, який розчленував наречену, передали до суду. Зловмиснику, який виявився адвокатом, загрожує до 15 років позбавлення волі. За словами очільника поліції Київщини Андрія Нєбетова, вбивство жінки сталося наприкінці травня. Катом виявився адвокат та учасник ток-шоу про одруження. Вбивши кохану, він розрізав її на шматки та розвозив вночі рештки по смітниках Обухівщини. Руки та ноги склав у дорожню валізу, викинув її у ставок. Під час обшуків вдома у чоловіка у морозильнику знайшли язик, жіночу матку, серце і нирку. Наразі підозрюваному загрожує до 15 років позбавлення волі.